В Одесу прибув сучасний трамвай фірми «Еталон». Він вже пройшов передсертифікаційні процедури. Примітно, що ТР-3100 відправили з Чернігова до Одеси саме через те, що у нашого міста великий досвід у власній модернізації трамвайних вагонів. У салоні 34 сидячі місця, у тому числі 3 відкидні, 2 полуторні і 2 звичайні на середньому майданчику. Інші сидячі місця у високій частині салону. Кабіна водія обладнана кондиціонером. Завод-виробник пропонує 3 варіанти постачання своїх трамваїв відповідної моделі. Перший і найдешевший варіант – це голий кузов без ходових візків. Він може використовуватися як основа для подальшої модернізації. Щодо другого варіанту, то це постачання трамваїв із заводу вже з візками, але за відновленими старими зразками. Останній і найдорожчий – це новий вагон із ходовими візками.